Вітаю. Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Зізнайтеся, ви забуваєте правила пунктуації англійської мови, так? Однак, навіть якщо коми та двокрапки не створюють для вас проблем, цей урок стане в пригоді в будь-якому випадку. Адже ви дізнаєтесь про поняття run-on sentences, причини його появи і способи, як його уникати. Та більше, тема run-on sentences – стане одним з кроків до грамотного письма без жодних пунктуаційних помилок. Отож, без зайвих слів починаємо розбиратися. Що таке run-on sentences? Під час мовлення люди використовують складні конструкції. Здебільшого це складнопідрядні та складносурядні речення. І якщо у розмові логічні наголоси, закінчення, причини, наслідки чи залежності виражає інтонація, то на письмі потрібно використовувати розділові знаки. Run-on sentences – це такі речення, де допущено помилку в пунктуації при поєднанні їхніх частин. Але нестача може бути не тільки в комі, а й, наприклад, сполучникові на кшталт and або but. Ось такий це має вигляд. I went to the park yesterday. It was really crowded because there was a concert happening. Я вчора ходив в парк, там було дуже людно, тому що відбувався концерт. I found it a bit too noisy, so I decided to walk around the lake instead, which was much more peaceful. Мені здалося, що там було занадто шумно, тому я вирішив прогулятися навколо озера, яке виявилося набагато спокійнішим. Це і є run-on sentences. Загалом ці речення зрозумілі, проте грамотно написати текст допоможуть такі розділові знаки. У першому реченні ми просто додаємо крапку, аби розділити текст без зайвих ускладнень. У другому реченні доречно використати кому перед so, який виступає сполучником між двома частинами складнопідрядного речення, та перед which, який допомагає з'єднати дві частини речення. До речі, аби запам'ятати цей термін, можна провести таку аналогію. Run-on – це щось, що триває довше, ніж очікувалось. Відповідно, це речення, в якому умовно немає кінця, і яке хочеться розділити на частини. Які є види run-on sentences? Аналізуючи помилки в складнопідрядних реченнях, можна виділити умовно три ключові типи помилок. Перша. Коли частини речення зливаються і між ними немає жодних розділових знаків. Наприклад. I spent 2 hours on this task. Did nothing, I was disappointed. Я витратив 2 години на це завдання, нічого не зробив, я був розочарованим. Я навмисно написав речення в перекладі без розділових знаків, аби ви краще відчули, як же дивно звучать та виглядають речення без елементів, що зв'язують його. Друга. Коли є коми, однак не вистачає сполучників. I spent 2 hours on this task, comma, did nothing, comma, I was disappointed. На жаль, це також run-on sentences. Звісно, воно вже краще за попереднє, адже в ньому є розділові знаки, однак ідеальний вигляд воно матиме зі сполучниками. Третє. Коли сполучники є, але їх забагато. I spent 2 hours on this task and did nothing, and I was disappointed. Забагато and, чи не так? То як краще? Наприклад, так. I spent 2 hours on this task and did nothing, крапка. I was disappointed. Коли в реченні аж 3 частини, їх вільно можна розділяти і сполучниками, і крапками з комами. Подивимось на правила, що регулюють побудову подібних речень. Як писати без помилок? Звісно, мета – вивчити правила пунктуації. Однак допомогти уникнути помилок поможуть деякі мої поради. Використовувати сполучники, вони не лише поєднують частини речення, а й виразять причину, наслідок та інший зв'язок між ними. Наприклад, I want to harvest more vegetables, so I'm buying more land. Я хочу більше урожай овочів, тому купую більше землі. Між цими двома реченнями можна було поставити крапку. Однак погодьтесь, сполучник підкреслює причинно-наслідковий зв'язок і робить речення органічним. Conjunctions можуть поєднувати рівні за значенням частини. Це and, for, or, yet, but, no, so, чи залежні. After, as, before, if, since, that, till, unless, where, although, because, then, while, when. Їх надзвичайно багато, як і ролей, що вони виконують в реченні.
Разом з тим, тут є й кома, тож наступний принцип. Використовувати коми та крапки з комою. У цьому випадку сполучник вже є на початку, а от кома між частинами – речення обов'язкова. Author – I created a template. Кома – My colleague decided to do a collage from scratch. Хоча я створив шаблон, мій колега вирішив зробити колаж з нуля. Коми слід ставити, коли є but та not, якщо в реченні вражається протилежна думка. I planned to go for a run this morning, but it started raining heavily. Сьогодні вранці я планував вийти на пробіжку, але почався сильний дощ. Запам'ятайте, коли в реченні підмет один і той самий, кома між частинами не ставиться, навіть якщо вжито сполучник. Якщо ж вони різні, тоді кома обов'язкова. Наприклад, My family decided to visit Spain and invited our friends. Спільний підмет My family для обох частин. Та другий приклад My family decided to visit Spain and my mother invited our friends. Для кожної частини свій підмет My family та My mother. Якщо ми додаємо вставні вирази, після них робимо паузу. Вражаємо це як свій коментар чи судження, то кома теж потрібна. To be honest, this is not the best film I've watched. Чесно кажучи, це не найкращий фільм, який я дивився. Або Anna thinks James will quit the job. However, I don't think he will. Анна думає, що Джеймс кине роботу, але я не думаю, що він це зробить. Зверніть увагу, що в останньому прикладі я поставив не просто кому, а крапку з комою. Причина в тому, що це два незалежні речення, які могли писатися через крапку. Однак вони тісно пов'язані за своїм значенням, тому цілком можуть відділятися крапкою з комою. Крім того, ставне however відділено комою. І спробувавши озвучити це речення, можете переконатися, що після нього ви зробите логічну паузу. Також коми вживаються у тих випадках, коли підрядне речення пишеться перед головним. Якщо ж навпаки, розділові знаки не потрібні. If you want to sleep, you can turn on the do not disturb mode. Або you can turn on the do not disturb mode if you want to sleep. А ще візьміть собі за правило не застосовувати норми української мови до англійських речень. Так, у деяких моментах вони можуть збігатися, але загалом це різні мови, правила яких часто помилково поєднують в реченнях. Також корисною стане така звичка, вивчаючи певну граматичну структуру на уроці, цікавтеся правилами написання. Наприклад, як ставити коми в conditionals або relative clauses. Загалом правил пунктуації багато, тому це нормально, якщо ви вчитимете їх протягом тривалого періоду. Маю надію, що тепер кількість run-on sentences у вашому мовленні стрімко падатиме до нуля. Практикуйтесь якомога більше та звертайте увагу на деталі. А тепер поговоримо про плато в англійській. Чи відчували ви коли-небудь, що ваші знання залишаються на одному рівні, навіть якщо продовжуєте старанно вчитися? Хвилювались через те, що досягли межі можливостей у вивченні мови? Такий стан називається ефектом плато. Та є знайомим для багатьох студентів, які тривалий час опановують мову. Однак, як його подолати та продовжити свій шлях до вільного володіння англійською? Відповіді на ці питання я надам вам у цьому уроці. Адже сьогодні я поділюся стратегіями та порадами, які допоможуть вам знову відчути прогрес та мотивацію. Ефект плато – це стан, коли здається, що прогрес у вивченні англійської мови пригальмувався або значно сповільнився, навіть якщо ви продовжуєте старатися та приділяти навчанню багато часу та зусиль. Зрозуміти, що у вас плато, можуть допомогти такі ознаки. Втрата натхнення та мотивації, відсутність азарту перед вивченням чогось нового, зосередження на невдачах, а не на успіху, розчарування від засвоєння нової інформації, втрати віри в себе, відчуття, що ви не рухаєтесь вперед, а стоїте на місці або деградуєте. Насправді, засмучуватись або хвилюватись не варто, адже таке явище є поширеним серед студентів, що опановують мову. Ефект плато може виникати через різні причини, тому розгляньмо їх, аби зрозуміти проблему та надалі впевнено перемогти її. Відсутність нових цілей. Якщо ви досягли попередніх цілей, але не встановили нових,
Ваш прогрес може зупинитись. Пам'ятайте, що без чіткого уявлення про подальші кроки мотивація розвиватись зникає. Багато студентів на початку навчання бажають досягнути середнього рівня володіння мовою. Початкова мотивація сприятиме швидкому засвоєнню базового матеріалу. Але далі ви можете відчути, що ви вже виконали своє завдання та перестати вдосконалюватися. Повторення методів. Через використання однакових методів на різних етапах опанування мови розвиток може застопоритись. Для того, щоб викликати новий інтерес та стимулювати мозок до навчання, важливо змінювати підходи. Відсутність впевненості. Сумніви у власних силах можуть не просто зменшити ентузіазм, а й допомогти негативним думкам з'явитися. А коли ми постійно переконуємо себе, що досягнули максимуму, то важко навчатись продуктивно. Згодні? Природне уповільнення прогресу. Навіть якщо ви все робите правильно, прогрес може сповільнюватися природним чином. І це нормально. Річ у тім, що опанування нових знань та рівнів вимагає більше часу та зусиль, а також інтеграції з уже засвоєними здібностями. Варто наголосити на тому, що ефект плато – це нормально, навіть природно. Ненормально та неправильно дозволити цьому явищу зупинити ваші намагання в опануванні англійської та опустити руки. Тож розгляньмо, чому плато у вивченні англійської мови – це цілком звичайне явище. У будь-якому процесі навчання настає момент, коли початковий швидкий прогрес сповільнюється. Це відбувається тому, що ви вже засвоїли базові знання і тепер працюєте над складнішими аспектами мови, а їхнє засвоєння потребує значно більшого часу. До того ж, слід розуміти, що плато означає і приємні також моменти, а саме те, що ви досягли певного рівня знань та вмінь. Ефект показує, що ви вже можете використовувати мову для базового спілкування та вирішення щоденних завдань. Тому це важливий етап, який лише підтверджує ваш прогрес. Також цей стан є сигналом про те, що настав час змінювати підходи. Так ви вже засвоїли основні методики, і саме зараз час шукати нові способи для подальшого розвитку, без яких глибоке та різнобічне опанування мови неможливе. Крім того, слід усвідомити, що у реальному житті наш прогрес не завжди лінійний. Тобто у нас бувають періоди швидкого зростання та періоди застою. Прийміть цей факт та збережіть мотивацію та натхнення для продовження навчання. Період плато дозволить закріпити знання, якщо сприймати його як час для повторення інформації. Дозвольте собі трішки зупинитись для того, аби перепочити та зарядитись енергією для досягнення довготривалого успіху вивчення мови. А тепер, коли ми знаємо усе про ефект плато, перейдімо до порад та стратегій щодо його подолання. Використовуйте ці рекомендації для того, щоб припинити хвилюватись через відсутність прогресу та зарядити себе на нові перемоги. Перегляньте мету. Ретельно перегляньте ваші поточні цілі вивчення англійської. Чи лишаються вони актуальними? Поставте перед собою нову мету, більш амбітну та чітку. Наприклад, замість загального бажання покращити англійську, спробуйте конкретно вивчити 50 нових слів за місяць або прочитати книгу англійською за наступних 2 місяці. Розділіть цілі на досяжні етапи. Не ставте собі мету почати вільно спілкуватися англійською, а розпишіть її так. Покращити граматику, збільшити словниковий етап, практикувати навички говоріння з носіями мови. Такий підхід допоможе краще помічати прогрес та зберігати вогонь мотивації. Змініть також підходи до навчання. Якщо ви звикли використовувати певні підручники або ресурси, спробуйте змінити їх. Для прикладу, знайдіть нові книги та матеріали англійською, чи спробуйте мобільні додатки Duolingo, Anki або Memrise. Для того, щоб уникнути монотонності, чергуйте різні види діяльності. Сьогодні присвятіть час читанню, завтра письму, а післязавтра слуханню подкастів або перегляду фільмів англійською. Зробіть навчання частиною життя. Використовуйте англійську мову в повсякденному житті якомога частіше. Намагайтеся думати англійською, ведіть щоденник, змініть мовні налаштування у смартфоні та соціальних мережах. Це створить додаткові можливості для практики, де допоможе звикнути до вживання мови в найрізноманітніших контекстах. Більше спілкуйтеся англійською. Англійська мова потрібна нам насамперед для спілкування,
Тому якщо частіше спрямовувати зусилля на розвиток розмовних навичок, то процес навчання буде значно цікавішим. Тому практикуйте англійську з native speakers, викладачами або іншими учнями. Скористуйтесь платформами для мовного обміну. В пригоді стануть Tandem, HelloTalk або Speaky. Не бійтесь відвідувати розмовні клуби. Вони дозволять спілкуватися з іншими в невимушеній атмосфері, а також знайти людей, які горять вивченням мови. Працюйте над своєю впевненістю. Невпевненість – ще один фактор, який заважає рухатись до бажаного результату. Один із зі способів її подолання – це практика перед дзеркалом. Говоріть англійською, спостерігайте за рухами губ та виразами обличчя. Так ви покращите вимову, артикуляцію та звикнете до звучання свого голосу. Регулярна практика допоможе вам відчувати себе комфортно під час спілкування англійською, зменшити страх перед помилками та підвищить вашу впевненість. Зануртесь у вивчення англійської. Найефективніший спосіб подолати плато вивчення англійської – це максимально зануритись в процес навчання. Прагніть інтегрувати English у повсякденне життя. Дивіться фільми та серіали без субтитрів, слухайте подкасти та музику, читайте книги та новини англійською. Намагайтеся мислити англійською, вести щоденник або робити нотатки. Адже чим більше ви вживаєте мову в різних аспектах, тим швидше зможете подолати застій та досягти нового рівня знань. Сподіваюсь, що ви прямо зараз відчуваєте, як усі негативні думки або невпевненість покидають вас. Пам'ятайте, що насправді ви продовжуєте прогресувати, просто розвиток тепер не такий помітний. І це нормально та природно. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня.